Вітаю у відеокондитерській і пропоную новий рецепт сирника, який я назвала «Наречена». Цей білосніжний, увінчаний безе та шоколадом торт поєднав смачну вершково-сирну масу та повітряний вершково-молочний крем. У цьому рецепті важлива почерговість приготування. Отже, почнемо з випікання безе. Збити у пухку масу 2 яєчні білки. Жовтки накрити та помістити в холодильник. З них будемо готувати тісто. Додати 120 грамів цукру, продовжити збивати до розчинення цукру. Готову білкову масу помістити у кондитерський мішечок із зірковим наконечником. Форму 36 на 30 вистелити пергаментом, на пергамент відтиснути маленькі розетки. Випікати у завчасно розігрітій газовій духовці протягом 1 години при температурі 110-120 градусів. Висушене безе залишити у вимкненій духовці до охолодження. Наступним кроком буде приготування сирника, яке почнемо з тіста. До 2 яєчних жовтків додати 50 грамів сметани, 60 грамів топленого охолодженого вершкового масла, 50 грамів цукру, ваніль та розпушувач випічки. Складники вимішати. Додати 100 грамів борошна, продовжити вимішувати. Готове тісто повинно бути м'яке. Роз'ємну форму діаметром 25 см змастити маслом. По дну форми рівномірно розмастити тісто. Форму з тістом помістити в холодильник на 30 хвилин. Поки охолоджується тісто, приготуємо сирну масу. До 4 яєць додати 500 грамів вершків, 200 грамів цукру, ваніль та 30 грамів борошна. Складники вимішати. Кисломолочний сир перемолоти у м'ясорубці. Сир обов'язково повинен бути добре відтиснутим від сироватки. До сиру додати яєчну вершкову масу. Все разом перетерти блендером до кремоподібного стану. Сирну масу вилити на охолоджене тісто. Газову духовку завчасно розігріти до 180 градусів. Випікати 5 хвилин при температурі 180 градусів і 1,5 години при температурі 150 градусів. Випечений сирник залишити у вимкненій духовці до охолодження. Охолоджену випічку вийняти з форми. Сирник буде заливатись кремом у формі. Тому її потрібно помити, бажано викласти плівкою та повернути сирник назад у форму. Готуємо крем. 25 грамів швидкорозчинного желатину залити 100 грамами води і залишити до розбухання желатину. Розмочений желатин розігріти на вогні або у мікрохвильовці. Для цього крему, який буде згущуватись желатином, вершки можуть бути меншої жирності і не обов'язково збиватись у щільну масу. Але їх потрібно наситити повітрям, зробити більш пухкішими, тому вершки збиваються міксером. Додати 200 грамів згущеного молока, ваніль та розчинений желатин. Крем збити.
Вершки та згущене молоко мають бути кімнатної температури. Якщо поєднати складники з холодильника з розчиненим желатином, желейна маса може нерівномірно розійтись у вершковій. Перед тим, як залити сирник кремом, його поверхню потрібно прошкрябати виделкою. Нерівна поверхня забезпечить міцне поєднання кремової маси з сирною. Вилити вершковий крем. Сирник помістити в холодильник до застигання крему. Для оздоби сирника у нас є розетки безе, ще потрібно розтопити білий шоколад. У миску з гарячою водою помістити миску з білим шоколадом. До 200 грамів шоколаду додати 50 грамів вершків кімнатної температури. Розчинити шоколад. По застиглій кремовій масі викласти половину топленого шоколаду. Для кращого поєднання крем також можна прошкрябати виделкою. По колу у кілька рядів викладаємо безе. Поверх викладених розеток продовжити викладати безе, занурюючи кожну у шоколад. В кінцевому результаті вийшов віночок з розеток. Для застигання шоколаду помістити сирник в холодильник. Ця сирна випічка, яка поєднує в собі м'яку сирну масу, повітряний вершковий крем та увінчана хрустким безе з білим шоколадом, може стати прикрасою вашого святкового столу.